Шановні колеги, що я хочу сказати? Перш за все хочу подякувати Юрію Сергійовичу, тому що його кинули на амбразуру, всі ви пам'ятаєте, який був складний період, коли ми прощалися з нашим минулим керівником, які борги у нас залишились і що в нас відбувалося з територіальною організацією. Юрій Сергійович, як кризис-менеджер, владнав ситуацію, вивів на гарний рівень територіальну організацію, переміг майже у всіх виборах місцевих, в яких він приймав участь, і показники територіальної миколаївської організації, вони одні з найкращих в країні. Партія не стоїть на місці, партія розвивається, і в нас з'являється дуже багато нових цікавих проєктів. Так сталося, що наступні проєкти, вони настільки вже важкі, що в менеджменті секретаріату не вистачає людей, щоб їх потягнути. Один із цих проєктів – це розподіл коштів, які були вилучені у Януковича. 4 мільярди гривень зараз направлено на будівництво ФАПів, пунктів амбулаторної первинної медицини. Так. Наша партія була ініціатором вилучення цих коштів, наша партія була ініціатором направлення цих коштів саме на ці потреби, і наша партія буде займатися контролем використання цих коштів по всій країні. І контролем за використанням цих коштів цим проєктом буде займатись Юрій Сергійович вже в секретаріаті партії, і тому я думаю, що ви з ним ще не раз зустрінетесь, коли ви будете розвивати ці проєкти у себе на округах або у себе в територіальних місцевих організаціях. Також хочу сказати, що кандидатура, яку ми просимо підтримати, Михайло Володимирович, він не нова людина в нашій партії, він багато років з нами працює, і Первомайське територіальне відділення партії, воно теж одне з найкращих у Миколаївській області. У нас там є наш вже керівник адміністрації, який, у нас там є чудове Родонове озеро, і там дуже високий рейтинг партії в цій місцевості. Тому він має багато річний досвід роботи, є депутатом. Ну, ви мені краще, більше розкажете, да, яка це чудова людина. Я прошу вас всіх підтримати його кандидатуру на керівника територіальної організації партії. І хочу сказати, що процедурно ми в кінці цього літа або на перших тижнях початку вересня затвердимо з'їздом цю кандидатуру і будемо вже працювати повністю. Якщо є якісь запитання до мене, як до керівника секретаріату або як до депутата народного, я можу або зараз, або в кінці з вами поспілкуватися. Я краще. Ну, я бачу, запитань немає, робоча обстановка.